Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Перше, дуже важливий висновок стратегічний, що Іран без імпорту комплектуючих та технологій не зможе самостійно виробляти дрони. Так, тобто він не може створити замкнутого так званого циклу виробництва дронів, тобто бути незалежним від постачальників. Друге, означає це, що якщо більш жорсткіше контролювати і більше накладати санкції саме на Іран, так, і унеможливлювати поставки цих от компонентів, це означає, що Іран просто-напросто зупинить виробництво цих дронів і тим більше не буде їх постачати Росії. А ну, принаймні, якщо буде виробляти, то він буде їх тримати тільки для свого стратегічного запасу. Я думаю, що те саме стосується і Росії. Тобто це дві країни, і це характерно фактично авторитарним державам, так, які покладаються завжди на високі технології своїх сусідів. Або, скажімо, країн, які їм продають ці технології. А взамін вони їм віддають фактично ресурси, це є нафта, газ або корисні копалини. Тому це таких два важливих висновки можна вже сприйняти з цієї новини. Я знав про такі можливості, я знав про такі висновки ще раніше, адже було зрозуміло, що такі держави, знову ж таки, як Іран, вони не можуть виробляти самостійно дрони. І рано чи пізно так би склалося, що ми би виявили, що саме іранські дрони складаються з деталей не тільки американських компаній, мова йде і про канадські компанії, про швейцарські компанії. Тобто це країни, які займаються високими технологіями, і цілком логічно, що в мирний час, коли війни немає, очевидно, ринок працює, економіка працює, і ті країни, які виробляють технології для такого типу зброї, очевидно, вони її продають і на цьому заробляють гроші. Зараз інший контекст, зараз інший фрейм. Зараз фрейм війни, який говорить про те, що, очевидно, ці поставки мають бути зупинені. А країни, які або компанії, які продовжують продаж високих технологій для виробництва дронів, очевидно, мають понести покарання і мають бути зупинені. Та? Тобто, як мінімум, мають попасти під санкційну мітлу, яка би не дозволила їм продавати ось ці технології. А щодо схем, ну, скажімо так, постачання, в світі є дуже багато чорних схем, і саме таких тіньових схем, які йдуть через різні країни, компанії, які відслідкувати не так просто. Тараса, ну, вочевидь, такі ж чорні схеми є і в Російської Федерації. А вони без них, розумієте, Аня, вони би без них і не могли зараз виживати. Тобто санкції, вони свою роботу роблять. Вони, по-перше, обмежують, фактично мінімізують доступ Росії до зовнішніх ринків. Але, очевидно, Росія – це країна, як найбільш корумпована держава. Вона шукає завжди чорні схеми, бо більшість економіки працює в тіні і на так званих чорних схемах. І очевидно, але це займає багато часу, це займає багато ресурсів, це займає багато клопоту, не так, як звичні схеми. Відповідно, те саме зараз, це є сигнал для всіх, що для цивілізованих країн, очевидно, для наших союзників, щоб вони такі поставки зупинили, щоб ті компанії, які займаються виробництвом даних технологій, більше не постачали їх в Іран. А щодо Путіна, ми бачимо чітко, на його обличчі намальовано, ну, скажімо так, невитертий страх. Його неможливо зняти. Ця маска страху, розчарування, вона, очевидно, є присутня. Адже 2022 рік мав бути перлиною в так званій короні Путіна по відновленню Радянського Союзу. Адже 100 років створення Радянського Союзу було саме цього року, в грудні. І, очевидно, це би мав бути рік таких великих успіхів, але він не стався. Очевидно, Путін програв, програє, і він робить все для, як будь-який диктатор, він робить все для того, щоб хоча б якось відіграти, хоча б якось відтягти ситуацію. Тобто він буде кидати в топку війни все, що має. Ресурси людські, фінансові, будь-які. Для того, щоб, по-перше, здобути хоча б якісь видимі перемоги. А видимі перемоги означає для нього, ну, принаймні, отримання влади в своїх руках. Адже заколоти в Кремлі
це не є, скажімо так, нова історія. Це історія, яка завжди траплялася з царями, з так званими керівниками, які програвали війни. Конець ми бачили где-то в районі Польщі. Зараз осознали, що до Польщі точно не дійдемо. Я на це дивлюся радше, як на певну зміну в свідомості в російської верхівки. Швидше за все, вони вже підключають різні канали зв'язку, тобто для того, щоб штовхати нас до перемир'я. До речі, зверніть увагу, що от є і публікація відносно розмови Ердогана з Путіним, там, де також говорилося про це і так далі. Ну, тобто тема припинення вогню, початку переговорів і так далі, вона стає дедалі актуальнішою, але вони вже починають підключати всі канали можливі для того, щоб всадовити українське керівництво. А історія вам як з паном Козаком, інсайди про те, що колесить Європою, там намагається домовитись з певними європейськими політиками, звучить вислів «Мінськ-3, дайте нам, будь ласка». Це що? Це також канал? Дивіться, це ж не одне. От у нас зараз сукупність, так? Так. Це так само і зверніть увагу, це ж точно ми маємо певний референтний відгук і від президента Байдена, який говорить, що росіяни говорять ніби про перемир'я, говорять про припинення вогню, але самі цинічно намагаються утримати захоплені українські території, що абсолютно не наводить на думку про те, що вони зацікавлені в закінченні війни. Тобто це все безумовно відгуки. До речі, щойно я бачив і версію одного з українських політаналітиків, який говорить про те, що Путін, судячи з усього, готує щонайменше двох людей, на умовно кажучи, жертви перемир'я. Тобто готує певних людей, зокрема Дмитрія Медведєва, для того, щоб вони взяли на себе відповідальність за перемир'я з Україною, яке, очевидно, не буде дуже вигідним для Росії. Так що те, що вони про це думають, для нас тут є один позитив. Тобто все, приймати їх серйозно, звичайно, не можна, ставитися до них серйозно не можна, бояться вони тільки сили, тому основним перемовником для них так чи інакше залишається генерал Залужний. Але те, що тенденції в них, що війну цю вони не можуть виграти і треба шукати якісь вихід із становища, це очевидно річ, з якою треба рахуватися. Чи можуть вони вплинути на західних наших партнерів, зокрема на якісь точкові країни, щоб ті так чи інакше тиснули на Україну і схиляли її до перемир'я? Безумовно. Які це можуть бути країни? Це можуть бути будь-які країни західні, в тому числі наш найбільший стратегічний партнер, тому що так чи інакше економічна криза, спричинена санкціями проти Росії, вона вже вплинула на світову економіку. А це впливає, відповідно, на настрої. Ну, подивіться на німецькі настрої. Ви бачили рейтинги Шольца? Шольц, ми про це хочемо поговорити, про Німеччину. Подивіться на рейтинги Шольца. Шольц втратив особисто навіть більше, ніж його партія. Тому що бюргер, умовно кажучи, німецький, знає тільки одне, що він сьогодні платить за газ і за електрику набагато більше, ніж минулого року, і ще більше, ніж позаминулого. Вже не буде, ціни впали, Карло. Та ціни впали, навіть 700, це не так мало, згадайте. Тобто нормальна ціна. Було 470. Абсолютно 400, вірно, і 400 і було, і так далі. Та, 700 це не мало, і це треба розуміти, що це ціна, в принципі, станом на сьогодні, так мовити, мінімальна. Тому переповнені сховища, тепло і так далі. Тобто щойно зміниться ситуація з погодою, ціна знову підніметься. Тобто вона цілком ще може бути 1000, а 1000 – це що означає? Порівняно з тими 500, які коштував газ в Європі відносно до недавнього часу, вдвічі
піднімуться комунальні для... А вони там і так не були дешеві. Тобто замість $500 на домогосподарство будуть платити 1000 або євро, не так важливо. І це означає, що будь-який житель Німеччини або іншої європейської країни досить серйозно на власній кишені відчуває наслідки санкцій. Відповідно, тягнути це до безкрайності неможливо. Ми повинні максимально добитися переваги на полі бою. Я сподіваюся, що нам дадуть для цього достатньо знарядь. І після того все одно доведеться домовлятися. Інша справа, про що домовлятися? Тобто всі дивляться на слово «домовлятися» – все, продати. Ні, домовлятися і продати – це не одне і те саме. Катиться к чорту з переговорами на таких ідіотських условиях. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.